Офтальмологи та лори, які працюють у поліклініках міста, відтепер обстежують пацієнтів на новому обладнанні. Серед таких обновок – ендоскопи для огляду вух, носової та ротової порожнини. Це нульовий ендоскоп, який дає змогу оглянути пацієнта не під кутом, а просто прямо. Є один кутовий ендоскоп на 70 градусів, який дає змогу оглянути гортань. Працювали з звичайними інструментами, там вони сховані на стерильному столику, звичайні носові дзеркала, вушні ліки, шпателя. А з допомогою ендоскопа результати обстеження можна вивести на екран, за потреби зробити фото та відеозйомку. Інколи є проблемні пацієнти, коли за допомогою звичайних інструментів важко оглянути, наприклад, вушко чи носик, тоді можна застосовувати ендоскопію. Офтальмологічні кабінети поповнились щілинними лампами, на яких проходять обстеження усі пацієнти, які скаржаться на порушення зору. Іншими словами, мікроскоп, який теж допомагає нам в діагностиці переднього відрізку, всі запальні захворювання, помутнення кришталика теж можна бачити на цьому апараті. Люди, які приходять і жаліються на дискомфорт в очах, почервоніння очей, обов'язково обстежені на мікроскопі. А для діагностики глаукоми придбали пневмонометри-пахіметри, які вимірюють товщину рогівки та внутрішньоочний тиск. Йде потік повітря, і цей потік повітря спрямований на око, з певною силою вдаряється в рогівочку і вимірюється таким чином тиск, товщина рогівки. Очний тиск ми вимірювали контактним методом, закапували капельки і гірками вимірювали. Для корекції зору придбали набори окулярних лінз, а паперові таблиці для перевірки зору замінили на цифрові. Цифрова таблиця для визначення гостроти зору за допомогою букв. Також тут можна визначати зір за допомогою цифр. Для визначення зору у дітей за допомогою картинок. Є багато тестів, тест для визначення правильності корекції, правильності підбору окулярів, тест для визначення косини може бути. Хмельничани можуть пройти обстеження на новому обладнанні за наявності електронного направлення від сімейного лікаря або вузькопрофільного спеціаліста. Хмельницькому лікувально-діагностичному центру обновки обійшлись у 5 мільйонів гривень. Сума орієнтовно для офтальмологів – це близько 3 мільйонів гривень, для лор-спеціалістів – близько 2 мільйонів гривень діагностичного ендоскопічного обладнання. Це кошти Національної служби здоров'я, які отримав заклад в поточному році. Ірина Муляр, Валерій Телеховський, новини міста.